Друзі, вітаю вас на Сейшині. Продовжуємо наш 5-й сезон. Не може бути. Що я можу сказати? Я дуже багато дивлюсь оглядачів кіно. Мені подобаються різні формати, як і треш-кіно, і у нас, до речі, був Велмові в гостях, і де є жарти, де, можливо, закатив голос. Але я для себе відкрив один, на мою думку, унікальний канал, коли про всесвіт жахів розповідає персонаж цього всесвіту. І це завдяки блогерці Ірині, яка сьогодні у нас в гостях, яка для кожного свого огляду формує образ тих, про кого вона розповідає. У нас сьогодні в гостях культовик, а саме Ірина. Вітаю тебе. Дякую. Дякую, що долучилася. Дякую за запрошення. Іра, з самого початку, банальне питання, яке я задаю всім, з чого все почалося? От що було мотиваційним поштовхом почати записувати відео? І не просто відео, в твоєму випадку ще і робити образи. Дякую за запитання. Насправді, навіть соромно в цьому зізнатися, це наявність російськомовного контенту і відсутність українськомовного. Тобто, я пам'ятаю ці часи, це ковідні часи, 20-й рік. Я активно переглядала фільми жахів, вже майже там все переглянула, що тільки можна, і не один раз. І я шукала підбірки, якісь новинки і так далі, і натрапила, пам'ятаю, на відео якогось ютубера країни, якої не повинно існувати, і побачила там топ найстрашніших фільмів жахів в історії там, кінематографу. І я така, вау, треба глянути. Так пафосно. Так. Ну, це ж клікбейти. Ну так. Вони цим грішили. Не знаю, що там зараз в них на болотах відбувається. Але я почала дивитися і розумію, що ці фільми не страшні. Тобто я їх бачила, і вони явно не заслуговують на той статус, який їм присвоїли. Я така, чому я не можу це робити? Це ж так легко. Той недоютубер навіть він самостійно не розповідав. Просто закадровий голос, якісь кадри поганої якості з трейлерів чи з фільмів. Я така думаю, це ж так легко. В принципі, можна спробувати. І я тоді вирішила, пора. Треба за це взятися, за цю нішу. От. А який саме перший випуск у тебе, якщо пам'ятаєш? Про новорічні фільми жахів. Новорічні фільми жахів. Я розумію, звучить не дуже. Так, це якраз був період чи то Різдва, точно не пам'ятаю. Це була зима, це було холодно. Вирішила, що якраз така тематика, і спробую, як для себе, челендж знайти такі фільми. Насправді їх дуже мало, бо дуже специфічна тематика. І все-таки вдалося знайти. Правда, якщо рівняти зараз мій контент і тоді, це небо і земля, але це прогрес, це круто. І це була перша підбірка. Звісно, вона не увінчалась успіхом, як і наступні мої підбірки. Чого? Дивись, коли це перший контент запускається, поки ти знайдеш свого глядача, воно може не так швидко набирати. Це стандартна ситуація по Ютубу. Чому ти впевнена, що воно от на той період часу от не пішло так? Пояснюю, не робіть цієї помилки, будь ласка, яку зробила я. Тому що я попросила підписатися друзів, друзів і так далі, і тому подібне, і вбила просто органіку всю. Мало того, що український контент взагалі не споживався, і дуже важко було його просувати, так мої родичі, там, друзі, там, колеги взагалі не фанати фільмів жахів, як я. І вони підписались, через жалість, мабуть. Не всі, звісно. Дехто дійсно підтримував мене, дивився. Але це вбило органіку взагалі контенту мого, всіх наступних випусків. У мене було 40 підписників і 20 переглядів. І з них там коментарі, і то там завантажила відео через 1 секунду. Супер, класний випуск! І я така, окей, що ви встигли подивитись? Тому не робіть так. Аудиторія органічна прийде самостійно, і просто треба знайти її. Не знайти, вона сама прийде. Але треба себе показати десь, опублікуватися і так далі, тому подібне. Друзі, з практики, я от пам'ятаю, як тільки я теж починав, єдиний критерій, на який орієнтувалися, має бути багато підписників. Це ж якраз є стимул, що канал буде розвиватися. От до тебе прийде людинка, бачу, в тебе вже 200 підписників, значить 100% треба передивитися. І все рівно, що на відео подивилися людей 10 як мінімум. Це шаблонна проблема всіх, хто заходить на YouTube, в той час, коли ми тільки починали. Ти думаєш, що кількість підписників – це є таким
пафосним важелем, чому тебе мають дивитися. Тому я розумію, про що каже Іра. Тут нерелевантні мертві душі, так звані, які Так. не споживають контент. А для Ютуба, по суті, головне не кількість підписників на даному етапі, а як інтенсивно подивилися відео довго і з ними взаємодіяли. Абсолютно так. Це правда. Добре, а от формат створення образів. Ти Угу. одразу з нього почала в перших випусках, чи він пізніше з'явився? І чому ти от захотіла робити образ для кожного відео? От що ти закладаєш саме в це? Не одразу. В мої там найдавніші відео я там без образів. Це взагалі якось так сталося нативно. Тобто я вирішила зробити огляд на франшизу «Хижака». Якраз тоді вийшов новий фільм «Здобич» в цьому кіновсесвіті. І мені дуже сподобалась головна персонажка, головна героїня. Я така думаю, прикольно би було, якби я в її вигляді, в її образі розповідала про франшизу. І така, треба спробувати. Я зробила тестовий макіяж, там мінімальний грим якийсь, і така виглядає досить прикольно. І така думаю, ну все, треба записуватись. До речі, я записувалась тоді на телефон, монтувала на планшеті, тому будь-які відмазки, що немає техніки, це відмазки. Я до цього веду, що це все відмазки. Було б бажання, ресурс знайдеться. Головне ідея, бажання, мотивація і так далі, тому подібне. І тоді я пам'ятаю, що аудиторія доволі класно відреагувала. У мене тоді було декілька сотень підписників, здається, не більше. І це щось було нове на Ютубі. Тобто навіть не в сегменті українського Ютубу, а взагалі. І навіть американські огляди на фільми жахів, там майже такого немає. І ця фішка моя, я її відчула, і така, круто, клас, буду так робити, все. І тим паче мені подобається створення образу, там, підбирання його, там, грим, оце все, я від цього кайфую, тому для мене це тільки в задоволення. Мені здається, це на мою особисту думку, скільки ти споглядав твій контент, рівень косплею і образів, які ти робиш, він дуже високий. Багато навіть людей, які займаються косплеєм або починають, у них немає такого рівня підготовки і реалізації, саме що головне. Ти дивилася якісь туторіали, ти якось навчалась цьому, чи воно інтуїтивно виходить, що ти можеш читати образ персонажа і зрозуміти, що ти в реальності можеш зробити? Насправді це все експерименти. Перед тим, як зробити якийсь образ, я можу місяць, майже щодня, робити тестовий грим. Він не виходить, я страждаю від цього. Гуглю там якісь, як зробити з варення якусь там кров, чи там як зробити реалістичний поріз, або як зліпити роги. В плані того, звісно, туторіали обов'язково треба переглядати, дивитися. Але в мене взагалі не професійний підхід до створення там, реквізиту, гриму і так далі. Це з підручних засобів зазвичай. Потім коли вже трошки краще пізнала цю тему, я почала там купувати ці спеціальні засоби там, на мейкапі. Там якась штучна кров, якийсь колодіум, який там робить порізи, за допомогою якого можна робити порізи. І таким чином я почала просто досліджувати більше цю тему, і щоразу експериментувавши, виходило краще і краще. Нещодавно, до речі, купила собі курс по створенню гримерних наліпок. Тому, як тільки появиться в мене час, я завершу монтаж нового відео свого, і я все-таки більш професійно займуся створенням гриму. Хочеться прям такого ефекту, прям такого класного. Можливо, не тактовне питання, можеш не відповідати, але я розумію, що більшості глядачів воно може виникнути. Який саме найдорожчий образ в тебе був, який потягнув максимально фінансово, або, якщо не фінансову сторону ти хочеш розглядати, не хочеш розглядати, який саме складний образ був в реалізації? Так, найдорожчий. Найдорожчий. Мабуть, останній.
якщо взяти там перуку, лінзи там, лінзи на все око, болючі лінзи, це моє страждання. І, в принципі, там певна сукня і так далі. Останній образ це про кого? А це ще не вийшло. Це ще не вийшло на момент запису інтерв'ю. Так, Окей, не це спойлеримо. образ найдорожчий для мене і найболючіший, тому що я дуже його довго робила, я замовляла там крила, робила роги. Я зараз спойлерю, я думаю, до цього моменту моє відео вже вийде. Так, слухай, ти з цього переліку можна сказати, що ти Малефісенту робиш, тому це не факт. До речі, так. Тому дійсно це був. І його складно було наносити, в мене не виходило. Грим я маю на увазі наносити. І там прямо аж сльози текли. Але це було в межах образу, тому все підійшло. Навіть сльози використала свої за призначенням. І це був, мабуть, найдорожчий, тому що, наприклад, одні лінзи коштують 3000 гривень, ті такі, які я використовую в цьому образі. Тому це лише на ентузіазмі все. Взагалі, грим, реквізит, YouTube, на жаль, мені не окуповує, як правильно сказати, це все. І доводиться своїх грошей, зарплати витрачати на своє хобі. Ось так. А яка подальша судьба цих образів? Ти робиш образ під якусь франшизу, він, по суті, відпрацював для контенту. А що далі з ним робити? Ти їх, як не знаю, міні-музей створюєш, чи потім ти їх і також використовуєш для якихось подій? Чи це якось одноразова, дорога інвестиція, яка потім просто залишається у шафі? Оцей варіант. На жаль, це в мене є коробка, називається «Спогади». І в цій коробці просто кожен мій костюм. Я так думаю, колись, коли в мене буде власна студія, десь буде для них місце. А ти не хочеш їх, можливо, продати як аукціон, як збор? Ти все ж таки хочеш як спогад залишити для себе, щоб він був? Так. Ні, продавати точно ні. По-перше, не кожен влізе в мій костюм. Не того, що я дуже худа чи ще щось, я дуже мала. Тому як згадка про ті часи, з чого я починала, і як було складно, як я переживала це все. Тому важливо це залишати, я вважаю. Навіть якийсь маленький реквізит, інколи просто там щось зіпсувалося під час зйомки. Все одно якийсь маленький реквізит, в мене навіть є клаптик відрізаний від костюму, і така, це буде на спогад. Все. Багато блогерів створюють образи, не тільки ми зараз кажемо про костюм, а й образ поведінки в камері, як цікавий образ для глядача, або як захисний механізм, коли люди бувають дуже невпевнені або не розкуті для камери, і їм так простіше подавати себе в кадрі. Створення образів в твоєму випадку – це просто унікальна, цікава фішка, до якої ти прийшла, але це тобі раніше і не заважало спокійно спілкуватися з глядачем на камеру. Чи все ж таки це є таким комфортним запобіжником, коли перед глядачами не Іра, а культовик в образі? Тобто воно в тебе розділяється чи ні? Чи образ – це просто цікавий атмосферний елемент і не більше? Скоріш за все, це просто Ірина в образі. Я якось не розділяюся на дві особистості. Я та сама Ірина, просто трошки візуально змінена. І все. Тобто в мене нема такого, що я в образі комфортніше себе відчуваю. Я завжди хвилююсь, коли записую відео. Завжди. Навіть з часом, коли я перестала завчати свій сценарій і купила телесуфлер, я все одно сідаю, і в мене декілька пробних кадрів, тому що я хвилююся, і щоразу це як вперше. Тому сказати, що я зразу входжу в образ – ні. Тобто нема такого, що я там зразу, не знаю, білі з франшизи Пила, і я така вся налегке. Ні, такого немає. На жаль, мабуть. Можливо, з можливо, не вистачає акторської майстерності для цього, щоб перевтілитись в персонажа. Поки це тільки Ірина, яка типу культовик, яка в гримі і все.
особистого досвіду, от скільки з колегами спілкувалися різних напрямків на Ютубу, де і сам я, незважаючи на скільки років ти робиш контент, да, можливо, є нюанси, які вже в тебе автоматично виходять, все рівно страх є, і це нормально, коли ти боїшся, що може вийти щось не так. Але треба єдине розуміти, що треба завжди собі давати право на помилку. Я розумію, що люди також спокійно дають ті критерії довіри, що не засудять. Ну, окей, може хтось людина напише, що там перука зам'ялася. Ну, це таке. Хай живуть з цим. Це вже їхні особисті проблеми. Поза контентом, де працюєш, чим цікавишся? Чи воно тісно поєднано з контентом, чи це взагалі інший простір, не пов'язаний з Ютубом, креаторством, відео? Я юрист в фінансовій сфері, поза контентом. Я просто себе не уявляю поза контентом, тому що навіть коли я їду в метро, це завжди якісь накидую якісь сценарії і так далі, чи обдумую якісь образи, але це прям інтегрована частина в моє життя, вона невід'ємна частина наразі. Ну, я б не сказала, що щось таке кардинально інше в мене відбувається. Навіть не знаю, як відповісти. Ну, якось так. Я розумію, про що ти кажеш. Бо є люди, які дуже кардинально розділяють ці два напрямки, а в тебе воно є все гармонічно поєднане. Немає такого прям розділення. А як реагують колеги на твій контент? Вони його споживають, дивляться? Бо сфера доволі така, ну, не знаю, це стереотипна, вибачте, серйозна. І скажуть, ці блогерство, це от жартики ваші, якісь там сміхуйочки, відео знімаєте. Ніхто не дивиться фільми жахів, на жаль. Вони працюють з цифрами, їм достатньо жаху. До речі, так, юриспруденція – це ще ті жахи. Їм вистачає жаху в житті і кажуть, ти ще своїми жахами. Але вони мене підтримують, це добре. Навіть є спонсорами мого контенту. У мене там якийсь рівень підписки, найнижчий 35 гривень, здається. І мені колега каже, я вже півроку на тебе підписаний, скільки місячних платежів з'їло, а жодного контенту не вийшло. Каже, як так можна? І вони мене теж цим мотивують. Я кажу, все, на твої там скільки-то гривень, повір, це буде того вартувати. Тому в мене є колега, яка просто включає на задньому фоні моє відео, вона боїться взагалі все, що пов'язано з жахами, але вона мене підтримує, вона просто вмикає на там щось готує, там прибирає, чи ще щось вмикає, і мені йде статистика, підвищується CTR, а воно не дивиться, не страждає, але водночас мене підтримує. Тому такий міні-лайфхак для ваших колег. Так що не забувайте, що культовик також хороший фон для миття посуди. Так. Цікаве є ще таке питання до тебе. От стосовно, ти якраз почала казати за регулярність відео. В тебе вони не дуже часто, на жаль, виходять. Але, з однієї сторони, я розумію, що твої відео потребують великих ресурсів, тому що ти не робиш конкретно іноді по одному фільму. Ти можеш розглядати цілу серію, знайти всі якісь бекстейджі або цікаві факти, плюс створити образ. Це теж час і вкладання ресурсів. Ну і плюс, відповідно, монтаж, підготовка, зйомка і так далі. В середньому, скільки тобі потрібно часу, щоб зробити випуск? Чи це все ж таки залежить від франшизи, наскільки вона об'ємна і наскільки велика кількість є інформації про це? Звісно, від франшизи залежить. Є частини, є фільми у франшизі, які дуже мають об'ємний спектр інформації, а я ж юрист. Профдеформація присутня. Кожну точечку треба перевірити. Кожен факт перевірити, дізнатися щось цікаве, дізнатися навіть минуле режисера, щоб, не дай Боже, десь він там не мав якихось свинособачих коренів. Звісно, це дуже довге дослідження і займає багато часу, ресурсу. Але це щодо сценарію і щодо нотаток. А насправді все починається з образу в голові.
Я себе вже уявляю, в якому образі я буду, і тільки я собі уявила все, далі я пишу сценарій. Продовжую досліджувати всі франшизи, всю франшизу чи якусь там тему, яку я оглядаю. Зазвичай це франшизи займають найбільше часу, до півроку. Не знаю, останнє відео, мабуть, більше вже пауза в мене. Але це того вартує. Я не хочу кількістю брати. Я хочу, щоб це був якісний матеріал в першу чергу, щоб це я могла через 20 років переглянути і така: молодець, молодець, це гарно ти підмітила, це цікавий факт, це щось має дати глядачу. Якщо це нічого не дає, а просто якась там рандомна інформація з інтернету, навіщо це? Це має якийсь вплинути якось на глядача, це відео. Якщо воно не впливає, сенс цієї роботи, щоб що? Вплинути в якому форматі? От ти робиш огляд франшизи, розповідаєш про створення, задумку, реалізацію, бекграунд, якщо там є там, книжковий варіант і так далі. Ти просто презентуєш глядачу, вводиш його, щоб він орієнтувався, що взагалі існує, чи все ж таки ти хочеш змотивувати глядача, не відкриваючи всі спойлери, щоб він загорівся передивитися це? Тому що в більшості там оглядачів кіно, вони, по суті, спойлери видають, пережовують, видають скомканий варіант, що людина умовно вже не має сенсу це дивитися, він вже поверхнево знає, що там є, не більш того. В твоєму контенті яка саме є подача і мотивація? Так, я стараюся мотивувати, дивитися, перш за все. Можливо, підкреслити якісь моменти, які людина ніколи б не дізналася, не поцікавилася б ними. І це додасть лише задоволення від перегляду. Я стараюсь не робити спойлерів, тому що і навіть інколи рекомендую не дивитися трейлер або ж читати анотацію до фільму, щоб людина там не наткнулася на якийсь момент, який насправді дуже крутий і який просто, якщо людина побачить, відчує, вона отримає якесь задоволення або якісь емоції. Як я завжди кажу, що все-таки фільм має викликати якісь емоції. Тобто, якщо це беземоціональний фільм, це просто трата часу. Негативні, позитивні, нейтральні, якісь нейтрально холодні емоції, будь-які емоції – це якраз показник того, що це все було зроблено правильно у фільмі. Він спрацював. Він показав тобі, на що ти здатен, на твої думки, на твої роздуми, на якісь сенси. Якщо є якийсь післясмак, і ти про цей фільм думаєш декілька днів, після цього все круто, режисер, сценарист зробили все правильно. А якщо ти закрив ноутбук, ліг спати і не згадав там ніколи про цей фільм, це просто трата твого часу, який дуже цінний, особливо в Україні. Твою думку, скажи, будь ласка, це якраз і особисто тобі питання, і, можливо, це якраз і загальна думка. Чому фільми жахів? Чому люди дивляться і чому є у нас люди, які обожнюють саме цей жанр? Для деяких людей просто подобається відчувати цей стрес, адреналін. Люди, які давно не відчували якихось емоцій, вони хочуть відчути себе живими і навіть люблять скрімери, люблять, коли лякаються. Я люблю лякатися. Наприклад, коли мені кажуть, що ти, мабуть, не боїшся фільмів жахів, ти скільки їх передивилась. А я відповідаю, що та ні, я ж тому і дивлюсь їх, щоб лякатися. І кожного разу, коли я дивлюсь якийсь фільм, я намагаюся вжитися в роль персонажа, чи серійника, зрозуміти їхню мотивацію і таким чином прожити цей фільм. Мозок, він же ж нас як працює? Він не усвідомлює, що він не там. Він то думає, що він там, якщо ми хочемо так відчути там в моменті. Але в той же час тіло в безпеці. І це такий парадокс, коли ти в небезпеці морально, психологічно, а тіло твоє в безпеці. Тому, я думаю, люди більше через це люблять фільми жахів, проживати якісь небезпечні події в межах якоїсь
безпечного острівка. Звісно, це безумовно ніяк не корелюється з жахами, які відбуваються в реальному житті. Тобто, коли мені кажуть, там пишуть коментарі, які ти ще жахи дивишся, рекомендуєш, подивись за вікно. Так, я дивлюсь за вікно, я бачу, але кінематограф – це все-таки певний вид мистецтва, який нам показує, що є і такі ситуації, і такі, і не будьте в рожевих окулярах, подивіться, що може бути. Але не рекомендую дивитись фільми жахів людям, які дуже чутливі до якихось... Для тригерних. Так. Це може виступити травматизацією для вас, тому обережно з цим краще не дивитися, якщо якісь психологічні ці перешкоди. Так, до речі, стосовно сфокусуватися на кіно, щоб пережити, щоб мозк зрозумів, що ми теоретично може бути так, це працює у тих людей, які не роблять як я, коли іноді включають фоново кіно і сидять в Твіттері, щось там обсуждають. Це розфокус. Ти не будеш занурюватися і сприймати те, що тобі подається. Стосовно, що не боїшся, я от, до речі, це особисте, по іграм. Коли граєш багато горорів, є такий момент, що трошечки поріг сприйняття жахів, він притуплюється. Іноді того, що є якісь банальні шаблонні тропи, які ти вже розумієш, що вони мають відбуватися, і ти до них готовий. Бо зазвичай ми лякаємося несподіванки, скрімерів, або чогось максимально мерзенного в кадрі, що може тебе шокувати. Більше варіацій, що може налякати, я не можу пригадати, якщо чесно. Окей, фільми ти можеш занурюватися. А чи пробував ти грати в жахастики саме ігри? Тому що це вже трошки інше. Фільми ти споглядаєш, а грати якраз керуєш цими діями. Ти інтегрована. Ні, так, щоб цілеспрямовано не було можливості. Хоча підписники доволі часто просять, щоб я там щось застрімила, якусь там інді-гру, там, що не треба багато сильно думати, там щось шукати, просто лякайся і все на камеру. Я ще поки над цим в роздумах, можливо, колись, так, дійсно, чому б ні. Але погоджуюсь, що притуплюються певні відчуття страху. Якщо ти дозволяєш їм притупитися, я коли розумію, що зараз буде скрімер, я знаю, що він буде. Я впевнена 1000%. І він відбувається, і я все одно лякаюся. І я кайфую від цього. Ти погоджуєшся на скрім. Ти, давай, я готова. В моєму випадку, коли я очікую скрімер, або я знаю, що він теоретично буде, чому я не лякаюсь? Тому що, зараз буде скрімер, і закриваю очі. Тобто я не даю цю можливість. Окей, плюс. Окей. Наступне питання. Я полюбляю дивитися жахастики. Не із-за того, що я хочу налякатися. Це як побочний момент, як договір з дияволом. Я готовий на цю жертву, ці емоції, тому що мені подобається саме подача чогось надприродного, нереалістичного, того, що може існувати поза нашим життям. Як тобі писали, що є за вікном інші жахіття, а я хочу те, що альтернативне, і те, що, скоріш за все, в житті не може відбуватися. Плюс, на мою думку, іноді в більшості франшизах є закладена цікава лінійка сюжету або філософія. Як і в поганому, як в темряві, як і в хорошому. І на контрасті багато що ти починаєш розуміти і в житті, і в мотивації. От на твою думку, чи були такі фільми, які мали дуже сильну філософську складову, які змусили тебе задуматися про щось у реальному світі? Та майже будь-який фільм жахів, який більш-менш має ідею якусь, він дозволяє задуматись, змушує задуматись про своє існування, місце в світі. Тому та майже кожен. Якщо це якийсь, звісно, не трешнячок, бо вбив всі зомбі. Чи з типу того. Так. Хоча навіть це дозволяє розслабитись, посміятися, якось задуматись, настільки фантазія режисера працює, що він придумав таке. Абсурдне. Так, як, наприклад, колись Ганса Рудольфа Гігера, це той творець, який придумав «Чужого», його запросили бути співрежисером
чи співтворцем фільму про презервативи вбивці, щось типу того, якщо не помиляюся. Я записав собі. Я в своєму огляді на Гігера розповідала про це. Правда, не пам'ятаю, як назва цього фільму. От, навіть такий трешнячок, і ти, коли його досліджуєш, розумієш, що сам маестро, не маестро, правильно буде, хочеться якось пафосно назвати Гігера, сам митець, Геній. так, сам митець прийшов на ноунейм фільм, надав консультації, надав розробку цих створінь. От. І він там був навіть... Його навіть в титрах не зазначили, настільки я пам'ятаю. Або зазначили десь там в кінці. Тобто настільки вони хотіли хайпанути на темі, що буде Гігер залучений у створення фільму, що Гігер, коли прийшов, вони навіть його не залучали до якихось зйомок, там, що він якісь поради надавав і так далі, і тому подібне. І фільм у підсумку провалився. Тому ось такий момент, і він вже мене там спровокував, щоб я десь гуглила, десь дивилася цю інформацію і так далі, і відшукувала ці перли. А це старий фільм? Так. Якщо б він вийшов в еру інтернету, можливо, він би злетів за рахунок якогось треш-контенту. В той час я не думаю, що цей артхаус був дуже легко сприйнятий. І тут Гігер, не Гігер, різниці немає, не все можна врятувати. Так. Окей, оглядаємо франшизи, оглядаємо кіно, але в тебе є якийсь конкретний напрямок у жанрі, який тобі подобається? Бо у нас є щось надприродне, у нас є боді-горори, у нас є слешери. На цьому всі мої знання по фільмам закінчилися. Якийсь окремо улюблений напрямок. Я розумію, що ти можеш оглядати для контенту будь-який, а от свій особистий. Мій особистий – це, звісно, боді-горор і фільми про монстрів. Обожнюю монстрів. Тобто, якщо це ноунейм фільм, трешняк, поганої якості, але там класний монстр, дивлюсь до кінця. Дивлюсь до кінця, любуюся, насолоджуюсь. Ось так. Боді-горор дуже люблю. Прям фанатію навіть. Тому, коли вийшла «Субстанція», для мене це було ще з чимось. Тому от такі от жанри. Але загалом, якщо взяти щось більш специфічне, це експериментальні фільми жахів. От, тому такий артхаусний артхаус. От, це жахи, які викликають настільки дивні емоції, ти взагалі не розумієш, що ти щойно побачила, намагаєшся це переварити якось і не виходить, починаєш досліджувати, дивитися в інтернеті, що ти подивилася, що це означає. І відкриваєш прям якісь сенси. Там, наприклад, є такий фільм жахів, який я ніколи не рекомендую дивитись нікому. Називається... Казати? Зараз буде дивно. Я не рекомендую дивитися. Ось це усе. Посилання буде нижче в описі. Чого не рекомендую? Бо він в свій час вплинув на мене настільки, що... Вплинув негативно? Чи як? Чи шокуючи? Шокуюче вплинув. А що саме? Ну, вже прям цікаво, ти вже почала. Це фільм «Народжений» Беготен, там 90-х років. Це експериментальний горор. Він... Звукова доріжка – це цвіркуни, просто спів птахів. От, і розповідається там про... Я не буду розказувати, що розповідається, бо навіть те, що я зараз озвучу, воно вже накладається на цензуру. Суть в тому, що там є релігійний підтекст, як виявилось, коли я почала досліджувати цю експериментальну стрічку. І була шокована. Я така, що? Там релігійний підтекст? Я точно про цей фільм загуглила. От. Тому я ще була підлітком, тому, можливо, це також вплинуло. Ще ці максималізм, почуттів, емоцій і так далі. Можливо, це також зіграло свою роль. Але
навіть декілька. До речі, цікавий факт про цей фільм. Була така легенда, міф, не знаю, наскільки це правда, що люди, які дивились цей фільм, може, це навіть підсилило ефект, кінчали життя самогубством. Можливо, це люди, в яких була депресія, і вони після цього перегляду цього фільму такі: все, я з цим життям все ясно. Виходжу в вікно. Релігійний підтекст, вибачте, вирвалося, але комбінація. Тобто, як дивишся, там взагалі не щитується ця релігія ніяк. Ніяк. Але режисер і творець фільму саме такий сенс заклав у нього. Тому це цікаво. Вау. Стосовно, якраз ми почали улюблені жанри, а чи є в тебе якийсь окремий персонаж, який от дуже тобі подобається? Чий постер ти собі можеш на стіну повідцепити, і божечки, я тебе обожнюю. І фільм, який ти можеш передивлятися постійно. Знаєш, от як є підбірка фільмів, до яких ми постійно повертаємося в будь-який етап нашого життя, які можуть викликати або ностальгію відчуття, або як свій такий маленький острівець психологічної стабільності, скажімо так, який от чомусь нас постійно радує, мотивує, незважаючи від жанру. Це гарне уточнення, незважаючи від жанру, бо я зараз шокую всіх. Відчуття ностальгії не горор в мене викликає. Фільм «The Crow», «Ворон» ще, з Брендоном Лі. Я обожнюю цей фільм. От його можу передивлятись хоч щодня. І раз в рік стабільно я його передивляюся. Це не жахи, але чомусь там настільки... Ну, по-перше, те, що сталося з головним актором Брендоном Лі, це жахи. Він помер під час зйомки фінальної сцени фільму. Там в реквізиті зброї був частинка гільзи, яка вистрілила і убила його. Тому це жахливо. І це також додає такої темноти, темряви цьому фільму. І він настільки мені такий темний, і водночас такий романтичний, і драматичний. І взагалі Алекс Прояс, це режисер цього фільму, в нього всі фільми, в нього не багато фільмів, але в нього такий антураж, атмосфера такої холодної темряви. Свій стиль. Так, свій стиль. І чомусь «Ворон» з Брендоном Лі – це кожен кадр для мене як якийсь витвір мистецтва. Тому ось цей фільм. Але і «Дзвінок» також ностальгую, коли переглядаю, я така: це ж цей фільм, з якого все почалося. З «Дзвінка»? Так. Ага. Так, я пам'ятаю ці дні, коли я спала це було літо, і я спала під ковдрою повністю, я не ходила в туалет вночі, я була дитиною, років там, не знаю. Я не пам'ятаю, якийсь там 2005-2006 рік, коли я побачила цей фільм. І я просто була в шоці від того, що я побачила, від цієї Самари, яка вилазить з телевізора, в якому я її побачила. І це було жахливо. І кожного разу, коли я йшла в школу і така думаю: так, хоч би цей день не закінчувався. Тобто не починалась ніч, і я знов не переживала цей спектр жахливих емоцій. Але я думаю, це оця невідправна точка, чи як правильно сказати, що все з цього почало. Точка неповернення. Да, точка неповернення. Так, все. З цього часу наступні фільми жахів були не такі страшні, і, відповідно, я намагалась знайти якийсь хоча б схожий фільм до цього, щоб насолодитися, навіть не насолодитися, а знову відчути ці емоції? Відчути ці емоції, так. Я після повторного перегляду вже в більш дорослому віці, коли вже не було фактору саме налякатися, я вже почав помічати, що в цьому фільмі, як на мене, дуже цікава операторська робота, побудова кадрів і оцей унікальний фільтр зеленуватості, коли реальність була якось змінена в цьому фільмі. І оце було таким унікальним для мене візуальним компонентом, чому я сприймаю цей фільм трошки інакше, ніж просто якийсь там базовий жахастик. А от факт не потрібний вам про мене. Перший фільм-серіал, міні-серіал, який мене налякав, це воно Стівена Кінга, саме стара екранізація, яка була телевізійним серіалом двохсерійним. Мене чомусь дуже сильно тоді він налякав. Оце був перший такий
точка неповернення в моєму випадку. Так. Але який персонаж для Персонаж. тебе є улюбленим? Ой, їх так багато, всі вони класні. Так, якщо так подумати, мабуть, все-таки це арт, клоун-арт з франшизи «Жахаючий». Він класний, він прикольний, франшиза дуже жорстока, а як сам персонаж, він цікавий. Це з таких, мабуть, більш сучасніших. А взагалі, якщо розглядати прям монстрів, чужий, взагалі чужий, хижак, вони там оф-топ в мене, оскільки я про них знімала, не можу не згадати. Пінхед. Це вже 4. Зупиніть мене. Помножуємо 3. Пінхед. Хто там ще? Фредді Крюгер. Кендімен. Джейсон. Вурхіс. Самара. Просто буду перечислювати всіх персонажів, які знають. Всі вони унікальні, всі класні. Знову ж таки, якщо взяти до уваги, що це персонажі доволі успішних франшиз або серій, це не буде здивування для глядачів, чому ти їх згадуєш. Тому що, знову ж таки, в контексті цього контенту це було гарно, вражаюче, і, напевно, це і є тобі до душі. Тому що ти казала, що фільми ти розглядаєш з концепції, наскільки вони визивають тебе емоції, або тобі полюбилося, і, відповідно, ти не можеш якось відокремити цих персонажів, або когось це... Але от «Чужі», я розумію, що, напевно, бо, скоріш за все, ти всі передивилися фільми. Так. Це як must have. Напевно, Так. коли Ромов вийшов, ти така, мій час настав. Зараз я гляну його. І як він мені сподобається. А він тобі сподобався? Звісно, так. Дуже це класне перезавантаження франшизи, мені здається. Багато хто хейтив, але вони не зіпсували попередні фільми, там, культові фільми, але і не привнесли нічого нового. Вони просто, Феде Альварес, наскільки пам'ятаю, це він режисер, зберегли цю планку, хорошу планку. Це було цікаво, це було класно, були чужі, були ці неймовірної краси ксеноморфи, тому було прикольно і приємно дивитися і згадувати попередні франшизи. Це навіть привід був переглянути попередню франшизу, і кожен ремейк, який би він поганий не був, це завжди привід переглянути культові перші частини з франшизи. Це, мені здається, повернення до відтоків, тому що далі там Прометей і так далі, це от просто щось в іншу сторону пішло. Щось не туди звернуло. Рідлі Скотт, він взагалі, мабуть, в нього задумка була зовсім не та, яку потім Кемерон в «Чужі 2», він все це зруйнував, наскільки я знаю. Наприклад, Рідлі Скотт закладав якусь релігійну тему людства, людини, Бога, людина, яка стає Богом і створює якийсь там вид цього небезпечного створіння. А Кемерон просто зруйнував це, акцентувавши лише на монстрах. Тому навіть не так. Він не зруйнував, він просто по-іншому... Спростив. Тобто, якщо по Рідлі Скотту «Чужий», він коли на тебе нападав, лицехват, коли на тебе нападає з тобою, синтезується, інтегрується в тебе, він живиться тобою, стає частиною тебе, і ось ця оболонка, яка залишається, потім з неї виростає чужий. Якось так. Там суть в тому, що з людини прям цей паразит, він модифікує і створює щось таке надістоту. А за Кемероном є королева чужих, яка просто несе яйця і створюються так чужі. Тобто якось взагалі від концепції Рідлі Скотта відійшли. Хоча там якраз було, Рідлі Скотт якраз закладав, що чужий – це надістота. І вона може тебе з'їсти, грубо кажучи, і стати тобою просто, як новий вид створіння. А в Кемерона в «Чужі» це просто як тварини, комахи, які розмножуються як комахи, чи там звичайні звірі і все. Не знаю, для мене
Ця франшиза доволі складна, тому що, як на мене, є велика кількість якихось нестиковочок, які з кожним фільмом ще більше і більше з'являлися. І знаєш, тут постійно є питання, що було перше, яйце чи курка. От з чужими так само, тому що подача кожної серії була так, що народжує королева і звідти чуже, а потім що ні, тільки через синтез з людиною воно змогло сформуватися, але як далі? І от це така якась каша незрозуміла, що для мене немає по поличках алгоритму. От це почалось так, тому так, і от таким алгоритмом воно постійно по накатанні проявляється. І от, напевно, це і є головна проблема більшості роздутих франшиз, що кожен сценарист, кожен режисер починає вносити свою ідею, а в загалі воно не те, що там поліпшується, розширюється всесвіт і так далі. Воно ламає всю структуру. Погоджуюсь. Так. В цьому випадку якраз є фанатська спільнота, яка розділяє канон і не канон. Канон – це за Рідлі Скоттом, не канон – це чужі Кемерона. І далі всі подальші фільми. Тому, можливо, це прикольно. Там досліджувати додатково, які пазли, які частинки складаються в одне ціле, які не складаються. Наприклад, коли я мала необережність ляпнути, що коли знімала огляд на чужого, що частинка хижака з чужим, і розказувала про фільм «Чужі проти хижаків» чи «Чужі проти хижака», не пам'ятаю. І я прям в цей всесвіт їх запхала, хижаків запхала в всесвіт чужого, і мені наче, це не канон, що ти робиш, як ти могла, ти не могла дослідити, як тобі не соромно. От, і завдяки підписникам, до речі, я і дізналася, що таке є канон, виявляється, є не канон, який хейтять, і хижак взагалі не канон, не чіпай його, не запихай його в франшизу чужого, як ти посміла. Продукт, який вже з'являється на Ютубі, це виключно ті фільми, які тобі сподобалися і імпонують. Тобто тебе немає оглядів, де ти критикуєш, як в негативний огляд на кіно. Чи такі були в тебе в роботі? Немає. Тобто виключно те, що тобі сподобалось, це як рекомендація глядачу. І якщо, наприклад, ви звернетеся на канал до Іри Культовик, то це, по суті, все, що ви побачите, це рекомендації. Це те, що, на думку Ірини, варто вашої уваги і вам варто подивитися і занурити. Так, да? Це ти так, буває таке, що я можу зачепити якийсь фільм чи франшизу і сказати, що воно таке собі. Але як слабкі місця. Ну. Так, і буває часто, що я розглядаю франшизу, наприклад, «Екзорцист». Угу. Після першого культового фільму там не знімали такого. І я розказую прям як є, що ось погані фільми, ці всі наступні фільми, вони погані. Розповідаю, чому погані. Чи варто їх дивитися? Можливо, не варто дивитись достатньо тільки того, що я про них розповіла. Не варто псувати собі враження або витрачати на це час. Інколи я навіть спеціально спойлерю. Ну, я попереджаю, звісно, що ось я вам зараз розкажу, ви не витрачайте на цей час, я вам розкажу, і на цьому все. Цього достатньо, щоб зрозуміти всю франшизу концептуально і ідею. Як фанатка жахів, ти, напевно, велику кількість різних фільмів передивилася. Чи була в тебе думка також зробити якісь стопи саме з негативною рецензією? Те, що ти от no, навіть не вдумайте. Ну, я не буду забирати хліб у Валмуві. Нехай він дивиться погане кіно? Та щось погано він дивиться, мало контенту від нього. Ой, ну тут я не буду нічого казати. Йому їкається і так. Я думаю, що в нього ще багато контенту порівняно з деким. Останні роки кінематографа не щадили людей. І, мабуть, ні. З другої сторони, хочеться, звісно, людей попередити, не дивіться це, тому що не витрачайте на це час. Але в чому сенс? Краще витрачайте час на те, що я рекомендую. От. Тобто, взагалі подивитися контент про те, що я не рекомендую, це також витратити час, щоб не дивитися щось. Ну, ти якраз згадувала стичку саме з фанатами франшизи, які в даному випадку просто виправили тебе в розумінні франшизи. А чи були в тебе якісь такі постійні зіткнення з фанатами, коли ти там позарилася на святе? Хоча я розумію, що все ж таки в тебе йде рекомендація, я би це зрозумів, коли це був би негативний контент, коли ти можеш, умовно, не сподобалося тобі кіно, є глядачі, яким подобається, і вони «Ні,
Воно має тобі сподобатися, бо це шедевр. Тут був би цей конфлікт інтересів, да, скажімо так. В тебе, по суті, ж є рекомендація. Але чи часто трапляється так, що в тебе є, можливо, якісь конфліктні моменти з глядачами на Ютубі, які або не погоджуються з твоєю думкою, або вказують на те, що ти щось не зрозуміла правильно, невірно, те, що тебе, можливо, якось інакше сфокусувало, або навіть змусила передивитися інакше той чи інший фільм. Я завжди прислухаюсь до відгуку аудиторії своєї, оскільки я розумію, що більше користі від, давай так, від хейтерів я отримую, коли вони навіть не конструктивно, інколи це не конструктивно, а просто «а ти така сяка», ти не вказала то-то, то-то, або ти погана, тому що ти не дослідила це питання, а як я знаю, там, чи він, наприклад, там, коментатор скидує мені прям посилання на статтю, на дослідження, а так-то, а ти, як ти могла про це сказати, ти вводиш в оману свою аудиторію, ти, як ютубер, несеш відповідальність за інформацію, яку несеш в маси, і це безвідповідально, отак от легковажно, поверхнево зануритись в тему. Це такі душніли. Я, звісно, дякую за коментар, тому що я переходжу за тим посиланням, я ознайомлююсь, я вивчаю це, я досліджую. І це для мене є користь, насправді. От, я як це, упускаю цей момент, що мене там можуть обізвати ще додатком, бонусом. Але це якщо більш-менш конструктивно, навіть якщо це з образами. Насправді, я коли берусь за якусь франшизу того самого «Хижака» чи «Чужого», є багато додаткового матеріалу, який я не осягнула. Комікси, книги, там якісь фанфіки навіть ті самі. І люди в цьому живуть, вони цим наповнюються, в цьому ваяться. І коли я поверхнево дійсно оглядаю всю франшизу, бо інакше це було б на 10 годин відео, людина мені робить там якесь зауваження, і в принципі воно коректне. І якщо б я всі зауваження отак от оглянула, ну, відео було б дуже довге. Або там багато частин. Тому для мене це корисно. Може хтось скаже, ну ти витрачаєш якийсь зайвий час на це. Але мені це подобається, я це люблю. Мені подобається досліджувати щось про там, ці фільми, цю франшизу, тому я з задоволенням читаю коментарі, навіть негативні, навіть з образами, але якщо щось є корисне для мене, щось беру, зазвичай є. Друзі, я єдине, що попрошу, не беріть за основу те, що сказала Іра, що вона переходить за цими посиланнями в коментарях. Я розумію, що може бути ще і хтось кине фішингове посилання, але не забувайте, що Ірина юрист, тому є наслідки також і для вас. От, так. Щось я ляпнула, да, про посилання. Зараз накидають мені посилання. Бо ти дивишся всі посилання і перевіряєш інформацію. У мене взагалі ритуал такий. Я намагаюся відповідати на всі коментарі своїх підписників. Коли це було перша 1000 підписників, це було дуже легко і приємно. Коли перші 10 тисяч підписників, це було трошки складніше, але приємно. А зараз 25 тисяч підписників, і це супер складно. Це все одно приємно, але я зазвичай не відповідаю до моменту релізу публікації нового відео. Я опублікувала, завершила цей етап і виділяю собі тиждень, щоб кожного дня заходити і відповісти всім коментаторам. От для мене це чомусь дуже важливо, оцей зворотній зв'язок з аудиторією. Більшість хейтерів, до речі, коли пишуть мені образи, вони навіть не очікують, що я їм відповім. А я відповідаю. За слова будеш відповідати? Бо я відповідаю. От. І дуже часто трапляється ситуація: ой, вибачте, я не хотів вас образити. А що ти хотів? От, і вони навіть не очікують, бо вони всім там можуть писати там, ютуберам якісь гадості, токсичною кислотою плюватися. І не очікують, що буде зворотній зв'язок. Я тут відповідаю, така, а люди... Ну, я зазвичай щось таке не відповідаю, іди ти на 3 букви. А якось так стараюся вивернути ситуацію, типу,
ну, ха-ха, дуже смішно. Так, яка погана ведуча, щось типу того. Саме іронію. Так. Важливо посміятись над собою. Інколи ж для них важливо якось, вони як подразник і хочуть якогось зворотнього якогось ефекту. Ну, як на мене, в будь-якому випадку це і розраховується на якийсь результат, на якусь взаємодію з ними. Ну, це так, я не знаю, чи це можна говорити, чи не можна. Був просто коментатор, який написав, він не встиг до моменту дочекати, щоб я відповіла, і написав, коротше, це так було. Один коментатор написав, ця інформація недостовірна, ля-ля та поля. Угу. Другий коментатор зразу же, не чекаючи, поки я відповім, хоча там все було нормально з цією інформацією, я ж це такий юрист, не просто так. Просто щось там ляпнув, рандомний факт, якийсь неперевірений. Другий коментатор пише, ведуча обісралась. І мій коментар на його відповідь спочатку на того попередника, а потім на нього слава Богу, що вчора туалетний папір купила. Ну, типу, з такого формату. І ця людина мені, вибачте, я не мав на меті вас образити. Я така, ну що ж ти? Я надіюся, що ця людина, коли буде коментувати іншим ютуберам, все-таки згадає цю ситуацію і буде все-таки трошки менш такою багатослівною. У мене не така позитивна віра в людство. Я вже якби дорослий хлопчик, я вже на це не ведуся. А як ти реагуєш на хейтерів? Та ніяк. Я в плані, що я не навчився справлятися з реакцією на хейт. Все рівно воно вражає емоційно. Це, знаєш, позиція погана, коли твоя реакція на будь-який хейт, ти шукаєш причину в собі. А реально чи так? А може я погано це розповів? А може там реально це поганий монтаж і так далі. Єдине, що з практики я намагаюся менше на це реагувати, тому що людям, яким не подобається мій контент, вони його не будуть далі дивитися. Психічно здорові люди так і роблять. Залишити мені якийсь фідбек, щоб кольнути, ну окей, у людини, можливо, є якась емоційна мотивація це зробити, можливо, я настільки не сподобався чи мій контент, що вихор емоцій, які вони виплеснули відповідно в це. Чи це впливає на те, що я там хочу змінити контент і я вбачаю, що щось погане? Ну, гонитвою за міфічними зірками, типу постійно там покращення, покращити контент потрібно, я маю на увазі, знаєте, не приходити в режим спорту, який в тебе просто максимально виганяє в депресняк, що ти намагаєшся щось змінювати, тому що постійно є якийсь тиск. Я зрозумів, що в контенті, якщо це не є робота, бо у нас є креатори, які перейшли на факти вже як роботи, і це є зобов'язуючим і змінювати якість і так далі. Це робити треба, перш за все, по фану для себе. І так, як і тобі хочеться, навіть якщо це буде примітивний монтаж, навіть якщо це десь профукав картинку, або мікрофон десь залагав, ти обираєш ту сферу хобі, яка тобі щось дає. Мені подобається, як на диво, я не думаю, що це сподобається, говорити на камеру. Це дивно. Але мені подобається. Мені подобається спілкуватися з людьми. Мені подобаються ігри, але я роблю доволі поверхневі огляди, тому що я хочу робити загальну рекомендацію, не розжовуючи деякий кустик, тому що це право глядача, який захоче пограти і зрозуміти, де який є там кустик. Йому треба загальна інформація, наскільки воно по вайбу йому підходить. Комусь це подобається, комусь це не подобається. На то і є різноманіття. І благо, що нарешті є різноманіття пропозицій українського контенту. І кожен вже обирає для себе. Але якщо людина є, яка прийде, буде всім, скажімо так, під двері гайдати, людина і так це буде гадити. Чи є сенс на це реагувати? Логічно розумію, що ні. Але людська натура така, що ти все рівно все пропускаєш через себе, через емоції. Ну так, 100 позитивних і 1 негативний, і оцей негативний, це правда. Це завжди так працює. Це завжди так працює. До речі, стосовно цього, в мене був етап, коли мені писали коментарі, типу, не вистачає в твоїх відео якоїсь веселих вставок, смішних вставок. Окей, ні слова більше. І як заспамила тими вставками, в мене є там певні, там видно відсутність вставок, і тут бац, вставки, там просто спам. Наступні люди вже пишуть, занадто багато вставок.
Я така, окей, все, плюс, прийнято. Зменшили як до 50%. Ще пишуть, та скільки можна тих вставок з офісу? Я така, ну їв, пересите, хорошо, добре. Все, прибрала вставки з офісу. І я таким чином просто втрачала себе. З одної сторони, я розумію, що людям хочеться розрядитися. Інколи багато інформації, дехто пише мені, в тебе огляди як лекції якісь. Типу, перестань там, ну для когось, мабуть, це дійсно як лекція. Проблематика, що у нас велика кількість контенту, і люди у нас звикли до швидкого споживання контенту. Ну так, TikTok. Велика кількість інформації через нас проходить. І оцей ритм швидкості. Погоджуюсь. Тому є блогери, такі як Авалера, які дивляться моє відео на X2. Да, вона просто на закадру сидить. Мене тут немає. Тобто, знаєш, мене дивує, коли блогери запарюються за дикцію, за подачу Погоджуюсь. голосу, за, можливо, якоюсь атмосферною музикою, і людина X2. Хоба! І все, ця магія, яку ти налаштовуєш, вона просто втрачається. Вона просто прискорена, ця магія. Що ти? Прискорено. Да, вона просто швидше до мене доходить. Найс! Оптимізатор, тайм-менеджмент. Звісно, як би я встигала все дивитися, якби я це дивилась на X1. Да. Погоджуюсь. До речі, цікавий момент. Мені колись моя подруга каже, знаєш, твої відео я дивлюся в нормальній швидкості. Це вже показник. А це дружба. Ну. Це Ага. дружба. Я дивлюсь в 1.5, по-перше. О! Це вже Не в Ні, X2. ні, це вже, да, це вже легше. з цим можна жити. Ще ми дружимо 6 років, може почнемо X1. Це мені 6 років. Працювати над контентом ще не Чекати покраще. цю мить. Буде подарунок. Вибачте, глядачі. Тому дійсно. Мені там, до речі, писали, що там доводиться дивитися теж на там, X2 чи скільки там, щоб швидше сприйняти інформацію. Інколи навіть цей момент, от це, здається, 1 чи 2 коменти мені за весь існування мого Ютубу написали, і навіть це на мене впливає підсвідомо, і коли я на камеру говорю, я намагаюся швидше говорити. І така думаю, Іра, зупинись. Якби це було 50% коментарів, окей. А так я втрачаюся в моменті і така думаю, так, щоб задовільнити ці 2 коментатора, мені треба зараз швидше говорити це речення. І я його записую там по 10-15 разів те саме речення, щоб якось відповідати вимогам, втрачаючи себе. Так не робіть. Я себе заземляю, Іра, зупинись, роби це в кайф, так як ти хочеш. І от якраз ми вже почали спілкуватися на тему взаємодії з аудиторією, з коментарями. В тебе був досвід фізичної зустрічі з твоїми фанатами або теж погано сказав, або фанатами і людьми, які споглядають твій контент. Ні, є фанати, а є люди, які споглядають твій контент. Можливо, це і є така полярність, але окей. Це якраз подія, яка була в цьому році. Фанкон, фестиваль поп-культури, де YouTube був сектор у нас, були зібрані всі колеги по YouTube-сфері. По-перше, як тобі самодійство? Тому що ми вже з тобою спілкувалися на самому фанконі, і ти трошечки розповідала про свої враження. Тут ми можемо більш детально, тим паче вже пройшов фанкон, тебе, можливо, є більш ґрунтовно сформована думка про це дійство. так, Фанкон – це взагалі перший фестиваль, на якому я побувала. В силу своєї інтровертності я взагалі майже не відвідую якісь масовані скупчення екстравертів. Але, як я зрозуміла, там таких, як я, були ютубери, які також стояли там в стороні, там, ні з ким не спілкувалися, і до них підходили і вже там провокували на діалоги. Мені дуже сподобалось. Я була шокована, що взагалі хтось прийшов до мене. Все-таки це не якийсь супервідомий мільйонник канал, якого там всі пізнають. І коли я проходила повз цю довжелезну чергу в костюмі Фредді Крюгера, плюс 32 чи 33 градуси було, мені так жарко, погано, я притримую цей капелюх, щоб він не впав. І їде на самокаті якийсь чувак, вибач, я забула, як звати. Він потім до мене просто підійшов. Їде на самокаті і такий: «О, культовик!» І я така: «О,
що? Я навіть не побачила, хто це був. Він просто приїхав так повз цю чергу. І я така розвернулася, це я культовик. Це так мило було насправді. Потім підписник підійшов до мене на автограф-сесію, так, ми поспілкувалися. Це так приємно, це дуже приємно. Коли людина взагалі приїжджає в Київ з якогось іншого міста чи області, щоб з тобою просто побачитися, просто сфотографуватися. Просто побачити, що ти існуєш. І я думала, ну окей, як на всякий випадок зі мною були мої друзі, і я така, якщо що, ми з вами, ви підійдете до мене, і буде вся автограф-сесія, отак от, ми втрьох. От. Знову Але робиш помилку. Як у самому початку, підписались всі родичі. ну там був варіант «я одна». Ще. Окей. От. Але пам'ятаю, Вікторія, моя подруга, вона це все фільмувала зі сторони, за що їй просто безмежна дяка, бо це дуже важливо. Всі такі суперкадри, не супер в смислі фотозум супер, а вони просто неймовірні. Я коли переглядала, я така навіть проживала ці моменти ще раз. І така, боже, це ж щось неймовірне, це живі люди. Тобто це не бот-аккаунти, які там пишуть мені якісь там «ти класна, все супер, класний огляд», а це дійсно люди, які щось зробили, вистояли чергу, 2-3 годинну чергу в жару, в спеку, щоб просто зі мною сфотографуватись. Серйозно. Найкраще, просто найкраще. Я в шоці. Я хвилювалася дуже сильно, але це хвилювання прямо як рукою знесло. Моя інтровертність трошки навіть пішла в сторону, така я тебе покидаю, залишайся тут, фотографуйся, обнімайся, я зразу обнімаюся з усіма. Ой, це ще з чимось. Це класно. Всім рекомендую, якщо є можливість, приїжджайте, тим паче фанкон цього року мав благородну мету. Це збір коштів для військових. І це прям додавало такого дуже сильної важливості, що я дотична до чогось більшого. Це було круто. Не вистачало, звісно, якогось відеосупроводу професійного, але я думаю, що наступний фанкон все-таки трошки підправить цю ситуацію. Я теж І в мене сподіваюся. Контент. Але да, було б непогано ще це зафільмувати все це дійство. В принципі, YouTube-сектор і позиціонувався з тим, щоб трошки роззнайомити креаторів між собою. Це є гарною площадкою для спільних відео, або взагалі просто знати, з ким ти в одній площині україномовного контенту. Ну і також взаємодіяти з глядачем. Я розумію, що, можливо, у тебе не було можливості сильно, швидко або якось з цим поспілкуватися, бо, знову ж таки, збери всіх інтровертів, всі будуть стояти мовчки, і на цьому все закінчиться. Але все ж таки, можливо, були цікаві якісь знайомства, можливо, з кимось ти запланувала співпрацю. Або, чи хотіла би ти з кимось із колег зробити спільне відео, навіть якщо це не напрямок навіть оглядів кіно, тому в тебе є така думка, тобі цікавий цей креатор. Це з натяком, що, можливо, ця людина подивиться це відео і ти напряму не писала, а він вже знає, що можна колаборацію зробити. За Валерою там сидить. Вона вже там натякнула, що хотіла би пограти якісь жахоігри. Вибачте, друзі, просто контексту. Я вийшов просто за кавою. У нас же тут колаборація, всі діла. Ну, екстравертів теж запрошують на фанкон, понімаєш? Інтроверт. Погляди на неї. Я Інтроверт. не Ну так, я забув. Так, і в принципі можна, да. Я буду виконувати роль цього такого захищувача, боже. Захисника. Ні, це я не буду говорити. Захисники у нас одні, це надлюди, титани, захисники і захисниці. Тому, як сказати, Охоронці. охоронцем, точно, охоронцем твого спокою. У мене є ідея, як реально можемо зробити спільне відео навіть. І це все записується. Ізі. Я знаю, я зараз це не скажу ідею. А. Так і цікаво.
Окей. Ну, з Велмуві у нас там окремий конект, тому ми з ним можемо і так поспілкуватись. А взагалі, кажу поспілкуватись, позаписуватись. А взагалі, я завжди за будь-який конект і створення контенту з будь-яким українським крієйтором. Якщо є у вас класний канал, я так вже сказала, пафосно класний канал, будь-який ваш канал класний. Але якщо у вас є ідея, це щось пов'язане з фільмами жахів, вас не вистачає якоїсь, не знаю, бусту чи, можливо, впевненості в тому, щоб написати мені там чи зв'язатися зі мною, давайте. Не переживайте, тому що я сама була на вашому місці і розумію, що дуже страшно писати комусь. Страшно отримати відмову. Не страшно навіть там, взятися в руки в боки, там, написати щось. Я просто рекомендую написати одразу ідею. Якщо є ідея, вона цікава, вона класна, будь-який доброчесний крієйтор відгукнеться і допоможе, бо тому що всі канали були ноунеймами колись. Всі починали з нуля, і ти ж не знаєш через рік-два, чи цей канал там підлетить і в нього буде більше підписників, ніж у тебе. Якщо є класна ідея, будь ласка, я тільки за. І останній блок, щоб уже не мучити нікого. Це я тебе мучу, давай відверто. Взагалі ні, я можу записати і на 2 години розмови. Я просто для себе вивів такий момент, що краще не все розповісти, дати можливість або зустрітися знову, або іншим людям також зробити колаборацію. Бо якщо ти робиш комплексне інтерв'ю і по всім моментам пройшовся, ти не залишаєш оцієї можливості іншим каналам також про щось запитати. Тому так, іноді хочеться бути першим, встигнути пройтись по базовим питанням, але маємо, що маємо. Останній блок зазвичай в мене це вільний мікрофон, де ти можеш щось сказати глядачу. Це може бути з особистого досвіду, заклик, або якась порада, або якась думка. Хтось розповідає як пораду, там, не робіть це, якщо ви хочете почати свою кар'єру на Ютубі, або робіть це. Хтось навпаки хоче сказати якісь слова підтримки або вдячності за підтримку свого каналу або україномовного контенту. Або перше, що спадає на думку, можливо, якийсь мотиваційний спіч, як втриматися в ці часи, або щось пов'язане з кіно. Тобто тут вільний мікрофон. От що приходить на думку, що б ти хотіла сказати глядачу, як якесь щось мотиваційне або як порада? Скажу, робіть. Робіть це, незважаючи на відсутність підтримки. Якщо вас горить від цього, звучить, як, знаєш, щось інше. Люди, які починають на Ютубі, в них горить. Ми знаємо про що. Горять очі, якщо у вас очі горять, від якоїсь теми, від відсутності на теренах Ютубу якоїсь теми, і ви б хотіли її бачити, так будьте тим, хто її створює. Не бійтеся, ви все одно з часом будете розвиватися, у вас буде прогрес, ви перейдете з телефону на камеру, з камери на якусь ще професійнішу камеру. Це все питання часу, просто треба почати. Почніть, робіть, не бійтеся. Чим більше буде українського контенту, тим більше буде... більше аудиторії буде приходити, тому що вони бачитимуть, що є специфіка якась, і кожному до вподоби. І ви знайдете свою цільову аудиторію. Просто для цього треба час. Наприклад, я з 20-го року, зараз 25-й, 5 років гібридної роботи, от такої незрозумілої над контентом, відео, які виходять раз на півроку. Але тим не менш, за 5 років вдалося мені якось вивести свою специфічну нішу, тому що фільми жахів, це дуже-дуже специфічне, і мало хто взагалі споживає такий контент. Але мені це подобалось, і якщо вам це подобається, ви будете робити, незважаючи ні на що, ні на кого. І саме це вас і, я не скажу врятує, але це вам надасть сенсу в житті. Як мені надало сенсу, наприклад. Не переживайте, що щось не вийде, ні в кого не виходить. Не з перших разів будуть там і хейтери, ясне діло. Якщо у вас нема хейтерів, ви щось не так робите.
Тому зверніть на це увагу. До речі, в мене навіть була ситуація, коли моя близька, ну доволі таки близька людина, не повірила в мене. Вона сказала мені, я могла тоді зупинитися, до речі, я не зупинилась. Сказала, та хто дивиться ті фільми жахів? Знімай краще про Марвел. Прикинь тебе в образі якоїсь супергероїні та взагалі зразу популярність, контент. І я така, ні, мені це не подобається, я це не відчуваю, я це не живу. Ну, ні, це не моє. Ну, ніхто не буде дивитись твій канал. Ти можеш робити, так будеш витрачати на це час. Це була антипідтримка, яка мене демотивувала. І якби я була зараз в минулому, я б сказала собі пораду, взагалі перестань з цією людиною спілкуватися. Тому що справжні друзі, справжня підтримка, точніше, справжні друзі пізнаються у підтримці. Навіть якщо це самий поганий контент, навіть якщо це поганий звук, якщо це якийсь бред, ти про нього розповідаєш, справжній друг скаже, все круто, все класно, продовжуй. Людина, яка хоче, щоб ти не розвивалась, буде тягнути тебе донизу, до свого рівня і буде казати, та ні, це ніхто не буде дивитися, це не цікаво, ти не знайдеш свою цільову аудиторію, краще, не знаю, зайди на OnlyFans, в тебе там більше шансів. Не так теж не робіть. Тому звертайте увагу саме на людей і прислуховуйтесь до людей, які вас підтримують. Особливо спочатку на етапах, коли нема впевненості. Коли ти пару років підряд робиш відео і отримуєш 100 переглядів. Рано чи пізно ви знайдете свою органічну аудиторію. Щось пішло не так. Якийсь родич не подивився ваше відео до кінця, і це все могло зіпсувати. Тому робіть те, що вам до душі. Оце така моя настанова. Фінальний етап будь-якої моєї розмови – це символичний, невеличкий подаруночок від мене на згадку про нашу розмову. Я іноді підбираю нормально подарунки, а зазвичай ні. Тому я одразу кажу вибач. Але я чомусь дуже сильно в голові пам'ятаю твій образ з «Екзорциста». На мою думку, він був дуже гарно реалізований. Тому Мені теж подобається. я думаю, це буде цікаве Яка доповнення. краса! Рейган! Кайф! Блін, крутяк! Це на згадку про нашу бесіду. Клас! Дуже-дуже дякую тобі. Прошу. Блін, крутяк, клас. Але я теж не з пустими руками. Це Уно! Карта реверс! Так, ага, не туди. Вийшла просто. Так. Друзі, я не знаю, що вам сказати, мені навіть нікого. Так, це скоро Геловін, але до цього моменту, мабуть, відео ще не вийде. На жаль, ні. Ну, Трошки пізніше. окей. Тоді це тобі носочки для того, щоб якось атмосферою Хеллоуіну цей прожити. Не прожитися, як сказати правильно? Тут ще замок. Проникнутися. Так, проникнутися. Вау. І міні-розмальовочка. Це твої ж розмальовочки. Я пам'ятаю, що тобі не дісталося на фанконі. А я взяла. От. Боже, дякую. Так. Я ні на що не натякаю. Друзі, гості майбутні сейшну. Я не зобов'язую дарувати мені подарунки, але, чесно скажу, це дуже-дуже приємно, дуже дякую. У мене тепер теж є згадка про це інтерв'ю. Не тільки у вигляді відео на цьому каналі. Бо, знаєш, мені іноді казали, що в мене є вайб колекціонера. Колекціоную блогерів в себе на Часом каналі. не колекціонера того, що франшиза і фільмі жахів. Ну, ще 5 років на українському ютубі з мінімальними переглядами я, може, до цього дійду. Надіюсь, ні. Я теж сподіваюся. Доведеться огляд ще робити. Який жах. Це який знову буде вічність. Мгм. Друзі, дуже вам дякую, що ви долучилися до цієї розмови. Я думаю, що розповідь Іри про створення свого каналу, про споглядання
фільмів жахів і про огляди, можливо, вас надихне на створення щось свого на базі фільмів жахів, огляди або тощо. Ви знаєте, що кожна історія, вона унікальна, і досвід у всіх людей різний. І я сподіваюся, що якщо ви почнете щось своє, незважаючи на якісь, можливо, перепони, проблеми, ви знайдете той стимул і ту надихаючу емоцію, яка буде вас направляти розвиватися далі. Також нагадую, обов'язково підтримувати україномовних блогерів, підтримати контент Ірини, тому що чим більше є україномовного контенту, тим більше людей насичаються цією мовою і більше і простіше переходять на українську. Разом будемо формувати саме наше мовне поле. Обов'язково посилання на канал Ірини і також на соцмережі я залишу. Підписуйтесь, слідкуйте, тому що Іра також розповідає поза контентом цікаві якісь історії про фільми жахів або анонси, що очікувати, чого ні. Тож, друзі, не буду затягувати. Ще раз дуже вам дякую за перегляд і до зустрічі у наступному випуску. Па-па! Пока.